продовжуємо інформувати вас про події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до подій. Миколаївський зоопарк встановив для лисиць нові вольєри, побудовані з природною рослинністю та ґрунтом. За словами співробітників зоопарку, практично всі лисиці були знайдені і принесені жителями міста. Управління капітального будівництва Миколаївської міської ради оголосило тендер на будівництво каналізаційної мережі в приватному секторі мікрорайону Ялти. Про це свідчить інформація, опублікована на сайті «Прозоро». Як повідомляється, максимальна сума, яку чиновники мають намір витратити – 7 мільйонів 109 тисяч 69 гривень. Початок аукціону – 8 жовтня. Нагадаємо, що питання про необхідність будівництва каналізації було підняте ще в 2016 році. Тоді виникла проблема із забрудненням річки. Жителі мікрорайону Ялти врізали труби каналізації в систему зливової каналізації. Пізніше питання підняли в 2017 році. Було профінансовано створення проекту каналізації, але будівництво знову відклали у зв'язку із відсутністю фінансування. У Миколаєві та області очікується погіршення погоди. Це пов'язано з проходженням холодного фронту і вторгненням на територію України холодного повітря з північного заходу. Так, за даними Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, в області та в місті Миколаєві сьогодні, 25 вересня, очікується посилення північно-західного вітру до 20 метрів на секунду. Температура повітря при цьому складатиме плюс 6, плюс 8. Вночі плюс 11, плюс 13 в день. У 26-27 вересня очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус 5. Вітер трохи ослабне до 5 або 10 метрів на секунду. Температура повітря складатиме плюс 2, плюс 4 вночі і підніметься до плюс 14 в день. На цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами по обіді о 13:30. Команда ж нового дня продовжує свою роботу. І не пропустіть!